Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо роботу у прямому ефірі. Це програма «Про головне в деталях». І далі будемо розмовляти про ті труднощі, виклики, з якими стикаються люди, які приїхали на Прикарпаття, рятуючись від війни. Наші гості сьогодні – Юлія Князюк, регіональна координаторка благодійної організації «Позитивні жінки». Доброго вечора. Вітаю. Олександра Щукіна, лідерка релокованої громадської організації «Smart Media». Доброго вечора. Вітаю. І Ольга Суботина, вимушена переселенка з Лиману Донецької області. Доброго вам вечора. Доброго вечора. Ще в нашій студії є оцей заєць Хеппі. Він теж, як ми жартували перед програмою, вимушений переселенець, але про його роль ми поговоримо трішки пізніше. Поки що нагадаю нашим телеглядачам, що можна телефонувати до нашої студії, розповідати вашу історію чи ставити запитання нашим гостям. Номери телефонів бачите на екрані. Нам цікаво буде почути вашу думку. А я для початку лише от трішки статистики наведу, тому що, готуючись до нашої програми, я її шукала. Статистика є на початок цього року 4 мільйони 867 тисяч вимушених переселенців, це офіційно зареєстрованих в Україні. За міжнародними оцінками таких людей може бути близько 7 мільйонів. І сумарно на Львівщині, Закарпатті та Івано-Франківщині зареєстровано майже 600 тисяч переселенців. Приблизно скільки ж у цих регіонах мешкає без реєстрації? Насправді це величезна кількість людей. Ми розуміємо, що за кожною цифрою є долі, є багато різних життєвих історій, непростих. Але якщо так підсумувати, вже більше року фактично ми стикнулися, і Юлія, ви стикнулися більше року тому з цим напливом вимушених переселенців. І якщо так підсумувати ті проблеми, які ми мали торік на початку, і ті, що ми маємо зараз, наскільки змінилося, наскільки щось вирішується, а щось, можливо, так і не вдається вирішувати? Я сьогодні говоритиму про досвід двох організацій, так, «Позитивних жінок» і громадської організації «Дом 48-24», так як працюю паралельно. І дуже багато запитів досі не закритих, і вони повторюються. Тобто в людей, люди говорять про те, що не можуть знайти роботу вже рік часу. Тобто так, є люди, які не можуть знайти роботу за професію, їх це гнітить. Садочки – велика проблема, тобто… Мами, батьки, чоловіки обговорюють це, і проблем багато залишається актуальними. А зараз ми бачимо тенденцію на збільшення запитів на психологічну допомогу. Люди почали усвідомлювати те, що трапилося, оцей такий момент тривожності, так, бігу він перейшов, на зараз приходять ті моменти, коли люди розуміють, що вони пережили, який жах вони пережили. І багато психологічних проблем, і в нас дуже багато запитів зараз за допомогою до психологині. І ми тішимося тому, що люди розуміють потребу. Якби, якщо порівняти там декілька років тому, що не було скільки консультацій, так, і люди не звертали за допомогою, то зараз люди цілеспрямовано приходять і говорять про те, що їм потрібна допомога, і вони готові працювати з фахівчинями, з фахівцями і отримувати цю допомогу. Це є дуже важливо. Для того, щоб говорити про потреби людей, так, варто їх про це запитувати. Тобто ми за таким принципом дотримуємося, що перше ніж щось робити, ми збираємо запити. Тобто ми організовували фокус-групи по шелтерах, по місцях, де перебувають внутрішньопереміщені особи, для того, щоб розуміти, що для них планувати. Тобто, так як і більшість організацій, ми видавали на початку гуманітарну допомогу у вигляді звичайних продуктових наборів, там, засобів гігієни. На зараз ми відмовились від такого, навіть видаючи якісь набори, ми робимо заходи. Тобто для того, щоб підвищити економічну спроможність жінок, для того, щоб покращити психологічний стан, так, і навчити чомусь. На зараз зі мною є бенефіціарка наших послуг, і вона розповість про це, тому що ми розуміємо, що має бути якийсь вплив. Тобто ці послуги мають бути стратегічними для того, щоб був надалі якийсь результат. Ключове – це робота, я так зрозуміла. Ключова робота, проблема. Так, є гострою і також житло. Вони такі практично на рівних. А давайте Ольгу запитаємо. Ольгу, ви влітку приїхали до нас. Так, на нашу область. Приїхала. Яка проблема у вас тоді була найгостріша, яка зараз? Я приїхала в ваше чарівне місто влітку. Приїхала я не по своїй волі, нас привезли. МНС нас витягло з-під завалів, так можна сказати, і потрапили ми в Богородчанську лікарню, тому що зо мною мама старенька, яка попала під обстріли і зазнала травм. Ми з нею знаходилися в лікарні, ну, десь півтора місяця. В цей час я намагалася шукати роботу. Роботи
дуже тяжко знайти. Переїхали ми з мамою до Франківська на початку літа. Жили ми в ліцеї, католицькому ліцеї на Шевченка. Дуже їм дякую. Був дуже теплий прийом. Про нас піклувалися. Дуже їм вдячна. А потім ми вже шукали самостійно житло. Ми орендуємо квартиру з мамою однокімнатну. Но проблема в тому, що я не можу знайти роботу. На моїй роботі місто Лиман Донецької області я працювала вихователем дитячого садочку. Але з нами призупинили трудові відносини в зв'язку з агресією Російської Федерації в нашу країну. І ми не отримуємо зовсім ніяких виплат. Роботу я шукала. Проблема в тому, що роботодавці дискримінують нас у віці. Всім потрібні люди молоді. Вважають, що вони більш завзяті, ніж ми, люди середнього віку. Але це не так. Енергія у нас є, ми працьовиті, і ми хочемо працювати. І досвід є, і є чим поділитися. Отримала я другу професію завдяки проєкту «Дом 48-24». Я дуже вдячна цьому проєкту, я дуже вдячна пані Юлі. Нас вибрали із великої кількості людей. Я отримала професію масажиста. Нам предоставили коворкінг, де ми можемо робити масажі. Але тут теж проблема. Проблема у клієнтурі. Хто нас знає в вашому місті? Ні, ми внутрішньо переміщені особи і дуже важко знайти клієнтуру. Тому я шукаю роботу до сих пір. І ще одна проблема, з якою я зіткнулася. В Богородчанах ми зробили з мамою довідку ВПО, а в вашому місті я подала заяву до мерії на отримання житла. Мамі 83 роки. Нам тяжко знімати, орендувати житло, тому що ми фактично живемо на виплати ВПО і мамину пенсію невеличку, на жаль. Мама теж була педагогом, вона заслужений вчитель України. Ну, наразі пенсія дуже маленька. Я зіткнулася з такою проблемою, що нам потрібно було переробити довідку ВПО з Богородчан на Івано-Франківськ. Я звернулася в ЦНАП. В ЦНАПі сказали, що 2-3 місяці ви не будете отримувати кошти ВПО. Тобто у нас залишається, одна мамина пенсія. Гостра проблема зараз у мене з роботою. Шукаю роботу. А от чому саме масаж? Чи то просто варіантів було не так багато, які б ви для себе... Ви знаєте, я знайшла у соцмережі це запропонування, і я вирішила спробувати. В мене було таке бажання, коли ми жили у себе на Донеччині. Але тоді була у мене робота, у мене приватний будинок, у мами теж. Я допомагала мамі. І, тобто, робота, дім, дім, робота було ніколи. А в вашому місті опинилась без роботи, маса вільного часу, і я вирішила опанувати цю професію. І ви знаєте, мені вона сподобалася. Я відчула, що це моє, що я можу цим займатися. Мені подобається дарувати людям відчуття насолоди у тілі та на душі. Ну, я лише побажаю, щоб клієнти з'явилися, щоб ці проблеми набагато швидше, якомога швидше вдалося вирішити. Олександр, ви ж теж зіткнулися фактично з цим переїздом і з тим, що ну, складно продовжувати ту роботу, якою ви займалися. Чи все ж таки, от, ви як громадський активіст, наскільки тут вдалося
Ви знаєте, я почала свій переїзд ще рік тому. Я приїжджала в той день, коли вже захопили Херсон, і доля Харкова була ще невідомою. Я їхала, не знаючи куди, я їхала звідки. І в мене, напевно, є такий позитивний досвід, який показує, наскільки українці така сильна нація, яка один одного підтримує. Мені зовсім незнайомі люди запропонували безоплатне житло. Я з дитиною малою виїхала. Це Гаврилюк Галина Вікторівна, яка мене не знала взагалі. Просто людина, я дізналася, що громадська активістка їде з Харкова, тікає від війни. Тим паче я проукраїнсько налаштована активістка в місті. Ну, якщо б місто було окуповано росіянами, то мені б загрожувала дуже серйозна небезпека. І мені просто безоплатно надали житло. Я жила в селі рік з дитиною, і я себе дуже добре там почувала. Мені там дуже допомагали люди, і громадські організації, і нашу організацію, нашу діяльність підтримали наші партнери наземні. Тобто ми продовжили нашу роботу, тому що під бомбами, звісно, працювати це було неможливо. Мене підтримали, всіх моїх колег підтримали, і ми навіть залучили кошти на гуманітарну допомогу для Харкова, для людей, які там залишились. Тобто ми ще змогли допомагати іншим. От, і ну, мали такий позитивний, в принципі, досвід, хоча нам було, звісно, складно. У нас всі члени організації, жінки, у всіх є дуже маленькі діти. І, звісно, працювати так дуже важко. І ми якось намагалися працювати в форматі онлайн. Але ну, такий виклик ми, в принципі, витримали. І зараз от я 3 місяці вже в Івано-Франківську, я приїхала вже з села у місто. Також я зіткнулася з багатьма дійсно проблемами в плані реєстрації тут, тому що я зареєструвалася як внутрішньо переміщена особа через Дію додаток. А виявилося, що треба йти особисто та писати заяву, бо ну невідомо, чи я там виявилося, що є такі випадки, що коли люди реєструються, а самі виїжджають додому. От, і тому я мала йти заповнювати цю заяву, щоб отримувати допомогу ВПО. У вас теж проблеми з виплатами були? Так, через те, що я не прийшла і не написала заяву, але я ж не знала, що їй треба писати, тому що тут правила інші в Івано-Франківську. Я не знала це, і через це виплати, виходить, вони затрималися, їх немає. І тепер я буду отримувати виплати з того часу, коли я написала цю заяву. А Юлю, а це, до речі, поширена проблема, що дійсно через якісь юридичні такі моменти люди втрачають засоби до існування на кілька місяців. На жаль, це поширена проблема, і люди не знають про ці правила. У нас вже є випадки, коли люди зверталися до нас як громадську організацію, благодійну організацію, так? Порадьте, що робити, бо ми не знаємо, куди йти. Ми подавали запити, виплат немає. І фактично люди не мають засобів для існування. Так, немає роботи, немає виплат. Ну, люди залишаються взагалі без нічого. І, наприклад, сьогодні ми проводили з іншою організацією, залучали юристів, і вони говорили, як отримувати виплати, як пройти цей алгоритм дій. Але ми розуміємо, що за нашими сторінками стежить ну, не всі люди ВПО. Так? Тому ну, на зараз це також хороший майданчик, щоб повідомити про те, що навіть безоплатна правова допомога, громадські благодійні організації мають юристів і готові консультувати і пришвидшувати цей процес, допомагати. Якби. Це насправді проблема, і люди, оформившись так, так як Олександра, вони очікують, але виплат немає і не розуміють, в чому проблема. Тому тут, напевно, не докомунікація влади, так і людей, які переїхали, тому це потрібно вирішувати і надавати людям якісну інформацію, тому що ну, це проблема. Через Дію, можливо, так можна було б записати, ну, написати людям, які через Дію зареєструвалися, щоб вони таку інформацію отримали. Щодо пошуку роботи, ще одна проблема. От пані Ольга сказала, що дискримінація є через вік. А чи стикалися ви з дискримінацією саме через те, що ви ВПО? От, чи були якісь такі закиди, що ну, не буду брати? Був такий випадок. Я зайшла до одного державного садочку. Я знала, що там є вільне місце вихователя. Я підійшла до завідувачки. Вона спочатку спросила вік, потім, чи є у вас відповідна освіта. Я їй відповіла, що так, у мене є відповідна дошкільна освіта. Потім спросили, а де ви живете? Я сказала, що я внутрішньо переміщена особа. Мене вислухали, а уже потім сказали, вибачте, для вас вільного місця у нас немає. Тобто, так, дискримінація є не тільки по віку, а й по тому, що ми ВПО.
А чи, Олександр, чи ви от, і ваша організація з таким стикалася? Ну, напевно, через те, що ми займалися антикорупційним розслідуванням, та, в принципі, займалися тим, що примушувала владу працювати підзвітно та прозоро, і у нас є такий бекграунд за нами. В принципі, я з таким не стикалася, тому що, може, в нас, знаєте, ми з таким посилом заходимо. Ну, у нас боялися такі випадки траплятися. Ну, як особисто в мене не було. Але я про це чула, і громадяни, які приходили до нашої організації, вони про такі випадки розказували, що в різних областях, не тільки в Івано-Франківську. Тобто це проблема є і в Тернопільській області, і в Хмельницькій, і в Чернівецькій, де є внутрішньо переміщені особи. Мені довелося читати таке пояснення, що, можливо, таке упередження роботодавців пов'язано не з тим, що, скажімо, людина з певного регіону, а з тим, що вони вважають, що от ми зараз візьмемо людину на роботу, навчимо, а вона за якийсь певний час повернеться до себе додому, а ми витратимо час на підвищення кваліфікації. От, Юлю, як ви, наскільки ви знаєте такі випадки? Я чула дуже різні позиції. Так, чула, що готові роботодавці брати і знаю про цевлаштованих людей, але чула історії жінок, які розповідають про те, що, ймовірно, була дискримінація, яку важко доказати. Тобто людині можуть відмовити за іншої причини, але вона спостерігає ці погляди або збоку там змогла почути, так, в чому причина. Ми чули історію, коли жінка у вересні пішла влаштовувати дитину у школу, і вона розмовляє українською мовою, вона має проукраїнську позицію, так, вона патріотка, і вона допомагала, поки могла, у своєму місті переїхала. Проте директорка школи їй сказала, коли почула, з якої вона грабанди, що ви кликали руський мір. Жінка розплакалася, прийшла до нас і з великим жалем і болем це розповідала. Вона каже, чому я це маю слухати? Ну, тобто, вона щиро не розуміє, в чому справа, тобто, чим вона інша від тої людини, яка в Івано-Франківську. Так? І ми чуємо безліч таких історій. Ми реагуємо на них, повідомляємо представництво уповноваженого по правах людини, так, про порушення прав людини, і вони вже проводять різноманітні заходи, якби, і реагують на цю ситуацію. Але, ну, тобто, ми маємо розуміти, що цього немає бути. Людина готова працювати, людина працездатна, є робоче місце, незалежно від віку, статі, так, воно має бути там згідно вакансії. Проте, ми знімаємо рожеві окуляри і бачимо ситуацію, намагаємося їх вирішувати. Зокрема, одною ідеєю з тих, яку ми відкрили, б'юті-коворкінг, так? Працевлаштовані люди, жінки-косметологині, на зараз дівчата, от масажистки, які провчилися, це хоча б якийсь майданчик, щоб дати людям роботу. Перший час ми запрошували активісток, волонтерів, які отримували послуги, а людям, які надавали послуги, за це оплачували, тому що розуміли, що клієнтів з першого дня, тобто, ніде взяти. На зараз ми стараємося рекламувати це і говорити про цих майстринь, бо так, як пані Оля сказала, що у місті вони невідомі майстрині, і це також проблема, тобто, яку там на зараз будемо рекламувати людей, та, і показувати їхні послуги, їхні компетенції, тому що засобів для існування немає. І ми чуємо про проблеми, які варто вирішувати. Так, я трохи додам, так, дійсно, є у нас такі міфи, такі класичні міфи про внутрішньопереміщених осіб. Це перше, що це різні ледарі і люди якісь там безхатькі, але насправді це не так, це міф, тому що це люди інтелігентні, це люди просто, які потрапили у скрутне становище, але вони не бомжі, їм не то, що їм там потрібно віддавати на якийсь брудний одяг або там щось непотрібне. Тобто це такі ж самі люди, і вони там і професори, і люди не якісь там, які не хочуть працювати. Є такі приклади. Друге, це що це міф, що це носії російського світу, що це вони кликали Росію і вони винні в цьому. Це теж такий міф є, і до них так дуже опереджено трошки ставляться. І це зовсім не так, тому що ці люди взагалі можуть не мати до цього відношення. Хоча є різні приклади, але не треба узагалювати. Є, напевно, всі. Ми розуміємо, що в Україні є різні приклади, люди в нашому так, суспільстві. Але ж не треба узагальнювати, що це всі люди такі. Всюди є, я вам скажу, люди, які причетні
до негативних явищ, які є у суспільстві, і причин війни в тому числі. І є такі, навіть я особисто стикнулася з таким випадком, коли вже приїхала в Івано-Франківськ, мене хлопці запитали, що ти там, ну, так, в жарт не шукаєш, ти хлопця собі з квартирою, там, ну, щоб одружитися, і там, мовляв, тобі там нема де жити. Ну, тобто мені так пожартували. І вони навіть не подумали про те, що це може мене якось, ну, образити, бо тому що це сенситивна дуже тема. У мене дуже багато друзів, які залишились без квартир. А може в мене будинок згорів, наприклад, розумієте? І в мене немає хати. А він жартує про те, що я маю піти до якогось там хлопця познайомитись і через це вийти за нього заміж. Ну, тобто я людина з вищими освітами. Навіщо мені потрібен цей хлопець, я зможу себе заробити на це. Тобто це ще ображає мою гідність. І він про це не подумав, про це пожартувавши, розумієте? І ця проблема у суспільстві дійсно є. Тому що... А вона досі є? Чи це було на початку і зараз вже згладилося? Ну, от за цей рік, звісно, як ви відчуваєте? Ну, це є. Ну, але ж це поодинокі випадки. Я дуже сподіваюся, що ми повинні комунікувати один одному, тобто люди, які вміють співчувати, повинні комунікувати те, що люди такі ж самі на сході. І те, що ми сюди приїхали, це, ну, так сталося, і ми в тому не винні. Так само, як ми допомагали зі сходу, коли тут була повінь. Я особисто допомагала людям, речами і всім іншим. Тобто ми ж єдина країна, тобто ми схід допомагає заходу. Зараз так вийшло, що в нас бойові дії на наших територіях. А потім ми допоможемо Західній Україні. А давайте ще трішки поговоримо про громадський активізм, адже, ну, є непоодинокі випадки, коли люди, які приїжджають до нас з інших регіонів, не лише, скажімо, можуть засновувати якийсь свій локальний бізнес, але також беруть участь в громадському житті досить активно і навіть допомагають вирішувати якісь певні місцеві проблеми, тому що вони збоку бачать інші шляхи вирішення. От чи ви багато знаєте таких прикладів, і наскільки це сприймається, не сприймається, вітається в суспільстві? Наприклад, наша організація, в одній з яких я працюю, Дом 48-24, вона заснована внутрішньопереміщеними особами у 2015 році. Це люди, які не працювали раніше в громадському секторі. І так, моя керівниця Наталія, вона переміщена особа, так, з Донеччини. І вона заснувала цю організацію з такими самими переміщеними людьми, як вона, для того, щоб... краще впливати, краще інтегруватися, так, і для того, щоб робити щось для себе. Тобто заходи, щоб бути на офіційному рівні. І відтоді до 22-го року, тобто ми перейшли більше місцеві люди, внутрішньопереміщені люди, персонал по-різному мінявся і вже робили для того, щоб в громаді протидіяти насильству, економічно спроможні жінок підіймати, так, але це організація першочергово створена внутрішньопереміщеними особами, і ми бачимо, що на зараз вона великий вплив в громаді. А зараз більше стало учасників? У нас зараз наново люди внутрішньопереміщені. У нас є з Харкова, до нещодавно була жінка з Херсонщини. Тобто у нас є люди, які долучилися в 2022 році і в цьому році до команди. І вони прекрасно інтегрувалися, вони зараз проводять заходи, долучаються до тих організації подій, які ми організовуємо, і ми не відчуваємо ніякої різниці, з якого міста, і навіть краще, що з нами працюють теперішні внутрішньопереміщені особи, бо вони розуміють, які для них кращі заходи, тобто, що це йшло від їхніх потреб, і ми підлаштовуємося під ті події, які будуть корисними. Також позитивні жінки організації, так, ми працюємо з жінками, які живуть з ВІЛ-інфекцією, і я чую потреби жінок, які живуть з ВІЛ. Ми проводимо групи самодопомоги, і внутрішньопереміщені жінки, які живуть з ВІЛ, у них практично такі самі потреби базові, як і в наших жінок, які живуть з ВІЛ. Вони прекрасно комунікують в одному колі. Є жінки, які з маленьких сіл перемістилися, і жінка мені говорить, я в житті би не сказала ніколи в голос комусь, крім своєї лікарки, що я живу з ВІЛ. І вони тут починають відкриватися, вони починають інтегровуватися, тобто, і ми працюємо з тим, щоб в них була самовпевненість, бо знаємо, що багато середньої стигми і зовнішньої дискримінації щодо цих жінок багато. Їм прийшлося поміняти лікарку, якої вони вже довіряли, так, лікарка знала про статус тут наново, чужі люди. І ми знаємо, що не завжди позитивно до людей ставляться, це часто про необізнаність, так. Люди не знають, багато людей, на жаль, на сьогоднішній день не знають, як ВІЛ передається. І люди наново проживають те, коли вони дізналися про свій статус. І ми підтримуємо цих жінок і беремо їх за ручку і стараємося так, щоб у них менше на них дискримінації впливало, щоб психологічний стан був стабільним.
Тобто мета такого громадського активізму і допоможе собі, і допоможе іншим. Так, і інтеграція, і самодопомога, і допомога іншим. Ну, це дуже важливо, і це одне з тих, для чого потрібно працювати. Олександра, як сприймають от вас тут, скажімо, з вашою громадською такою активністю, місцеві громадські активісти? Чи не відчуваються якоїсь конкуренції, чи, можливо, несприйняття? Навпаки, мені дуже допомагають. І я, знаєте, ще до війни я ще багато подорожувала. Наша організація працює на 7 регіонів України. І я в кожному місці України взагалі почуваю себе як вдома. Тобто, ну, я знаю, що в мене є довідка ВПО, але я себе, в принципі, почуваю як вдома. Ну, так, коли я ходжу по магазину, в магазинах, там, з кимось спілкуюся, і тим паче з громадськими активістами, тому що ці люди, вони, один навіть почав працювати в нашій організації, член команди тепер наш, і ми дуже добре інтегруємось у суспільство. Ви сьогодні читали казку, так? От, так. Власне, ми перейдемо нарешті до нашої теми, до кролика чи зайчика. Зайчик Хеппі – це герой книжки, яку і написала Олександра, і намалювала ілюстрації до неї. І сьогодні ви читали якраз дітям ВПО. От, власне, я так розумію, що це така громадська освіта, починаючи з для найменших. Так, ми займалися громадською діяльністю дуже довго, і у нас була складні теми і комунікація реформ, і розслідування, і політичне обізнання, залучення громадян. І ми зрозуміли, що людей треба виховувати ще з дитинства, розповідати їм, чому треба бути, що таке добра чесність, чому треба бути активним, чому треба моніторити владу і так далі. І тому в мене народився син якраз, і тому я вирішила написати казку для дітей, яка вчить громадській активності і розповідає про складні теми простою мовою. А давайте я візьму цю книжку, зараз покажу нашим глядачам, а ви розкажете, це написано було ще до повномасштабної війни, ще, наскільки я це розумію, було написано, так? Це було написано ще до війни, у 2021 році. Заяць також внутрішньо переміщений тварина, іграшка. А, теж його перемістили в ніс, так? Це внутрішньо переміщений герой. Але його діяльність актуальна на всій території. Він займався волонтерством, він був дуже активним, він був справедливим, чесним. І казка називається «Як заяць став царем звірів». Тобто, що кожен громадянин може впливати на своє життя. Кожна людина може прийти до влади. І якщо вона чесна, якщо вона активна, якщо вона до всього ставиться справедливо і займається саморозвитком. От, наприклад, як цей заяць, він був дуже сміливим та вчив всіх інших звірів бути активними. Ну, я бачу, що тут є казка, а в результаті, як підсумку року, до обговорення. Порядність, чесність, так, як там об'єднуватися, волонтери, сила спільної дії людей, спільна мета, ну ніби такі дорослі теми, і тут така здавалася так, проста казочка. А як ти дитині поясниш, що таке революція, що таке корупція, що таке боротьба за владу, що таке чесна боротьба за владу? Це треба пояснювати у касі. Ви знаєте, навіть іноді дорослим треба це пояснювати, це важко пояснити людям, навіть які вже закінчили школу і інститут. Чому це важливо і чому громада має таку силу? І дійсно в Харкові в школі це взяли читати, у Тернопільську область у громаду це в школи навіть прийняли. Вони читаються на предметі громадянська освіта, оцю казку. Тому що якраз ну, з такої літератури дуже мало. А давайте Ольгу запитаємо, як людина, яка багато років працювала з дітьми, чи готові діти, на вашу думку, сприймати такі дорослі теми? Я вважаю, що діти можуть це сприйняти, і вважаю, що це доцільно в вихованні дитини, і ми повинні вчити дітей, і не тільки зі школи, а і з садочка, щоб вони з малих рочків це з'ясували, це понімали і виросли гідними нашої країни, гідними її мешканцям. Я хочу ще запитати, тоді, власне, ви читали для дітей внутрішньо переміщених осіб, так? Ще одна, ми маємо велику категорію дітей, які приїхали зі своїм досвідом, таким недитячим уже. От і ви, як мама, як ви бачите, як ваша дитина, скільки вона тут соціалізується? Знаєте, дітям соціалізуватися набагато легше. Це правда, тому що діти, вони дуже швидко адаптуються до зовнішніх умов. Звісно, вони також переживають як дорослі, вони це, на них це відчувається, але вони, ну, те, що я бачу, як мій син адаптується, як діти моїх друзів адаптуються, вони це сприймають дуже добре. І я дуже вдячна системі освіти, яка теж докладає дуже багато зусиль для того, щоб діти не відчували себе якось погано у школах, у садочках. Дискримінації немає?
Ну, знаєте, те, що я стикнулася у самого Івано-Франківську, де в Скворенеці немає, але немає місць у дитячих садочках. Це не лише для виконавців. Тобто так. Ну, це є проблема, звісно. Тому що система освіти не була готова прийняти таку кількість людей, і треба з цим щось робити, тому що ну, багато людей тут залишиться жити, і треба збільшувати якось фонд, ну, місця збільшувати. Щось треба з цим робити. А давайте ти ж змоделюємо, у нас ще 10 хвилин до завершення програми. Як, на вашу думку, в якому напрямку мала би працювати держава для того, щоб вирішувати ці проблеми і, можливо, навіть запобігати багатьом із них? І чи це можливо зараз робити в умовах війни? Якщо можна мені сказати, я ну, просто скажу думку, так. Я знаю історію ВПО дуже багатьох регіонів. Ми працювали навіть на деокупованих громадах, ми бачили людей, яких звільняли з цих територій. І ми бачимо також, окрім проблем, дуже багато позитивного досвіду. Але він, на жаль, не так сильно транслюється зараз. І люди, які знаходяться у скруті, вони не знають, як вчинити в тому чи іншому випадку. От ці позитивні історії релокованого бізнесу успішного, перепрофілювання. Я, до речі, дуже захоплена вашою історією про те, що ви отримали нову спеціальність. Тобто це ну, реально заслуговує поваги і реально прикладу, щоб всі бачили цей приклад, що людина перепрофілювалася взагалі на іншу роботу, взагалі іншої спеціальності. І тим паче це, як ви сказали, на молодому віці, ну, тобто вже середньому віці. Тобто це круто. І це показує, що ми, українці, реально ну, здатні вижити реально в будь-яких проблемах. Ось це треба показувати всім. Ну, але наскільки я розумію, це профілювання – це є волонтерський проєкт, так? Це не є державна програма. Так, так, це круто, що ця організація така існує. Ну. Це проєкт нашої громадської організації для того, щоб дати людям можливість заробітку. Так? Перепрофілювання. В нас був набір на школу масажу, так? І ми відбирали в цьому проєкті суто внутрішньопереміщених осіб і за мотиваційними листами, тобто були критерії відбору. І пані Ольга – одна із тих, хто мали можливість провчитися. І різні такі заходи, вони потрібні. І насправді, та, ви гарно запитали, чи воно на державному, чи на громадському рівні. Насправді, держава також має долучатися до таких, бо, тому що організації – це добре, але на державному рівні також потрібні різні заходи. І, наприклад, також те, що можна робити – це більше заходів спільних. Тобто не тільки для ВПО, а й місцевих, і ВПО для того, щоб більше люди, які перемістилися, так, могли інтегруватися. У нас на зараз діє безпечний простір для жінок та дівчат. І ми одразу умовами було те, що можуть і місцеві приходити, так, і внутрішньопереміщені особи. Наскільки дівчата і жінки здружилися, наскільки вони зараз то вирішують, проводять разом дозвілля. І це також дозволяє людям, які перемістилися, інтегруватися, так, і дізнатися про нові можливості, тому що франківці можуть показати різні місця, так, можливості роботи, тобто розширене коло спілкування. А наші місцеві мешканки і мешканці можуть зрозуміти більше, так, зрозуміти потреби і також одне одному допомогти і підтримати. І це дуже важливо такі заходи робити. Щодо дитячих садиків, це насправді велика проблема. Так і ми знаємо, що ще до повномасштабної війни у нас були проблеми. І на зараз ну, це дуже критично. І проблему потрібно вирішувати також на державному і на місцевому рівні. Я навіть не зовсім компетентна у світі, так, але катастрофічно не вистачає місць і потрібно щось з цим вирішувати, тому що ці жінки, які не можуть вийти на роботу, ну, в більшості жінки, так, бо в нас, на жаль, так прийнято, що тільки мама сидить з дитиною, а батько працює. І також ми можемо розуміти, що й чоловіки там не можуть бути зайнятими. Це податки, так, це робочі місця, і потрібно вже думати, бо ситуація погана щодо місць. Угу. Пані Ольго, як ви бачите, наскільки що мало би змінитися в програмі саме підтримки переміщених осіб в довгостроковій перспективі? Ну, я сподіваюся, що держава і місцева влада повинна якось йти по спрощеній системі реєстрації внутрішньопереміщених осіб, про виплати ВПО, розглядати, от як в моєму випадку довідку міняли, розглянути це скоріше, а не чекати 2-3 місяці. Ми залишаємося без виплат, я без роботи, а мамі я зробила в вашому місті дві операції
на око. І тому всі збереження, які в мене були, вони вже вийшли. Тому я дуже прошу місцеву владу розглянути це якнайшвидше, щоб не затримати нам виплати. І сподіваюся знайти в вашому місті роботу, а роботодавцям хотіла б я побажати не дискримінувати нас, внутрішньопереміщених осіб, у віці. І в віці маємо змогу працювати, енергійні, комунікабельні, і тому ми готові працювати. І взагалі наш український народ дуже працьовитий, дуже. Серед усього світу самий-самий кращий наш народ. Це точно. До речі, щодо теми дискримінації, думаю, треба буде в майбутньому зробити, можливо, якийсь окремий ефір, тому що дуже багато є різних аспектів, де люди себе почувають дискримінованими, і це не лише жінки, і не лише жінки старшого віку, тобто дуже в нас різні є в суспільстві ще ці проблеми. Давайте тоді на завершення ще поговоримо, власне, про нашого головного героя. Я так, як ви казали, книжка була написана до повномасштабного вторгнення. Чи плануєте ви продовження? Напевно, вас питали, що буде далі з цим зайцем, якщо на нього, скажімо так, якщо на нього напали, так, з сусіднього лісу хижі вовки, чи хто там? Так, ви знаєте, я зовсім, коли це писала, я не думала, що так буде. Якраз заяць по сюжету в останній казці, він каже про те, що там сусідній ліс був, там був тиран у сусідньому лісі, злий кріт, який всіх там звірів мучав, і він був дуже поганим. І зараз збирається в наступній касті боротися з цим сусіднім крутом і звільняти сусідній ліс. Тобто це якби трошки таке для мене було пророцтво, тому що якраз зараз у нас є і триває така боротьба, наша війна. І наступну казку, так, я і моя команда, ми плануємо робити, і вже плануємо робити її вже більш не для себе, а для програм шкіл, для того, щоб розповідати такі позитивні історії, тому того, як треба бути активними, громадсько такими завзятими і сильними, мужніми. Різні такі історії, можливо, будуть пов'язані з також подоланням кризи і війни, для того, щоб вчити наше нове покоління новій країні, тому що після нашої перемоги ми вже будемо жити по-новому. А як ви відчуваєте, діти зараз змінилися за цей рік і наскільки вони стали? Звісно, вони стали сильніші. Вони стали сильніші, як і ми всі. Діти стали сильніші, і я хочу, щоб попри те, що вони стали сильніші, вони не втрачали і романтизм, і легкість, і таку внутрішню радість свого дитинства. А все ж таки, ну, такі казки, як про зайця, вони дають надію. Вони дають віру у любов, у дружбу, у те, що все буде добре. Що ми все зможемо. Знаєте, що мало бути сильним, треба ще й вірити. І віра – це дуже важлива така складова, щоб віра і сила. Так, це потрібно нам всім. І на завершення ще запитаю, от ви плануєте повертатися? Чи ви не розглядаєте, власне, ваші рідні міста після перемоги? Як ви бачите? Зараз про це складно говорити. Я думаю, що дуже багато людей зараз живуть місяць-два. Така от перспектива. Тобто, що буде далі? Я думаю, що так не тільки я живу, а дуже багато внутрішньопереміщених осіб. І не тільки внутрішньопереміщених, в принципі, всіх українців. Не розпаковують валізи, фактично, живемо зараз. Зараз там кожен по-різному. Хтось 2-3 тижні, хтось 2-3 місяці. Ось так. Тобто, зараз маємо такі умови, ми радіємо життю і вирішуємо нагальні потреби. Ну, які є зараз. А майбутнє, воно ще не настало. Пані Олю, як ви? Моє місто, на жаль, зруйновано на 90%. І наразі, зараз немає можливості туди виїхати. Наше майно пошкоджено. Тому чекаємо перемогу. І я вважаю, що вона прийде скоро. І тоді будемо вирішувати вже. Но сподіваюсь, і я в цьому впевнена, що ми відбудуємо наші українські міста, наші українські села, і все у нас буде добре. Наша країна буде процвітати, і я вважаю, що вона буде самою кращою в Європі. Безумовно. Так, безумовно, на цьому будемо завершити нашу програму. І дякую, що в цьому ефірі ми говорили і про труднощі, і про позитиви, і про ті зміни позитивні, які відбуваються разом з нами. Дякую вам дуже за цю розмову. Дякую глядачам, які нас дивилися. Читайте правильні книжки. Виховуйте ваших дітей у позитив, з позитивним настроєм. І дивіться Галичину. Побачимось.